Магазини, банки, аптеки, заклади громадського харчування відкриті. Бізнес в Ужгороді працює. Людей у центрі міста чимало, здебільшого переселенці, адже місцеві на робочих місцях. Звісно, всі мають працювати. Да? Війна не війна, люди ж мають жити і боротися з цими сволочами. Хай працює. Да, це обов'язково. Должны и терминалы работать, потому что и фирмы все работать, это должно наоборот работать в это время. Да, я работаю, и банкомат сейчас сдавала деньги и все хорошо приняла. Банки працюют, да, банки працюют, и банкоматы працюют, и все должны працювать. Дійсно добре, да, того, що ви ж бачите, і для вас вам треба жити нормально, і для нас ми приїхали отакі, в чому були, в тому приїхали. Нам же ж теж треба, знаєте, і купити все, і поїсти, і таке добре, що дякуємо, що ви нас приймаєте. Валюту, не дивлюся, бо нема що міняти. Так що надіємося, що в нас все буде добре, і надіємося, що в Росії все буде погано. Так, воєнний стан вніс свої корективи. Мають місце дефіцит товарів першочергового вжитку, ліків, підвищення цін, зростання валютних курсів, випадки небажання продавців проводити розрахунки терміналом тощо. Проте напруга у місті спала, ажіотажу немає, черги на заправках у супермаркетах до банкоматів відсутні. Все працює, зарплати будуть платитися. Зараз окремо навіть на наші створені рахунки благодійні організації скидують фінансову допомогу. Міжбанк також вже по певним кведам почав проводити платежі для того, щоб наші іноземні партнери могли з нами проводити економічні операції. Наприклад, для придбання палива, для придбання централізованого харчів, муки, пшениці, то вже є можливість по міжбанку проплачувати ці банківські операції. Закликати також підприємців не зупинятися, там, виробництво, надавати послуги, щоб економічне становище нашої держави, принаймні у нас на території, де от зараз, слава Богу, немає військових дій, щоб у нас було нормальне цивілізоване життя. Фінансова система працює. Протягом лютого 2022 року закарпатські платники сплатили понад 900 мільйонів гривень податків. А тільки за два дні березня – понад 35 мільйонів гривень до державного бюджету та майже 39 – до місцевого, інформують податківці. Відмічають відповідальне ставлення краян до податкових зобов'язань. І це попри те, що платники в Україні наразі звільняються від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень. Типу своєчасно сплатити податки, подати звітність, інші документи. Адже підтримка економіки вкрай важлива у воєнний час.